цифри. Ось для прикладу ми взяли період, аналогічний період 2 місяці. 2013 рік, 2014, 2015 і 2016 рік. Отже, у 2013 році за на водіїв, які рухалися в стані алкогольного сп'яніння, було складено 31 протокол. 14 рік 58, 15 54 і 16 224. Так. Тому нам і закидають. А давайте задамо питання, чому так? А давайте відкриємо все так, як є. А можливо, окремі представники старої системи якимось іншим чином прикривали водіїв, які рухалися в стані алкогольного сп'яніння. Я не дозволю, ми не дозволимо, щоб звинувачували управління патрульної поліції в тому, що стало більше водіїв. Ні. Управління патрульної поліції в кожному місті просто взяло такий напрямок, і ми так будемо завжди працювати і служити. Ми будемо відкривати все, що є. Жодного правопорушення і правопорушника не буде прикрито. І так я завжди говорю, що кожен буде нести відповідальність за свої вчинки. Кожен отримає те, на що він заслужив.